Негода знеструмила 8 населених пунктів на Луганщині. Тим часом дощів, шквали, подекуди сильних злив та граду очікують синоптики сьогодні майже по всій території України. Погіршення погоди омине лише західні регіони. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. У південних та центральних областях – до 25 метрів. Температура на півдні та сході вдень підніметься до 23 градусів. На Закарпатті – до 26 тепла. У Києві сьогодні хмарно з проясненнями. Денна температура становитиме плюс 20 градусів.